партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і я її ведуча Мар'яна Судова. 12 березня 1863 року народився Володимир Вернадський. Український вчений, один із засновників Української академії наук та однієї з перших у нашій країні наукових бібліотек. Якою буде погода 12 березня, дізнаємось за мить. Добрий день! Я розкажу вам погоду, прогноз погоди на 12 березня по області. Хмарна погода. Часом невеликі опади, туман, ожеледь, на дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі від 4 градусів морозу до 1 тепла, вдень 0,5 градусів тепла. Доброго дня, мене звати Аліна і я вам хочу прочитати погоду на 12 березня. Погода по місту. Хмарна погода, часом невеликі опади. Туман, ожеледь, на дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі від 1 до 3 градусів морозу. Вдень 0,2 градуси тепла. Ось такою буде погода 12 березня у Тернополі та на Тернопільщині. Я ж бажаю вам гарного настрою, весни у ваших серцях. До зустрічі на телеканалі ТВ4. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.